Друзі, вітаємо! Це Smart School, і сьогодні у нас з вами незвична локація. Сьогодні ми з вами на ТРК Буковина. Що ж, пропонуємо вашій увазі невеличкий дайджест з тих найкращих спогадів, які ми вже з вами пережили. 1, 2, 3, 4. 4 класи. Початкова школа. Ти ж початківець. Пригадуєш уроки математики? Звичайно, пригадую. І давай нагадаємо нашим телеглядачам. Подивимось. І скажіть, будь ласка, які одиниці вимірювання ви тут бачите, Макса? Я бачу одиниці вимірювання сантиметр. Сантиметр, молодець. Карінка? Кілометр. Кілометр, Олежка? Тон. Тонна. Елечка? Кілограм. Кілограми. Віза? Міліметр. І Таша? І дециметр. І дециметр. Сантиметр. Сантиметр. Це Макса. Крістиночка? Я тут бачу одиниці вимірювання. Тобі подобається урок математики? Та, мені подобається дуже урок математики. А чим саме? Що там дуже багато цікавого. Дізнаватися про нові задачі, приклади. Метр, будь ласка, бума, який називається дерево. Дівчата, чим вам подобається урок математики? Що ми можемо використовувати урок математики в житті. А де саме може знадобитися знання з математики? На магазині. В магазині, а ще де? Наприклад, якщо ми будемо в майбутньому, нам треба буде, наприклад, там щось порахувати на роботі своєї, наприклад. Керіна? Я дуже хочу дізнатися. І зараз звичайно наступний слайд, але перед тим, як Кіра говорити, я хочу думати, як ви шкаді сьогодні ділити на два? Я 100 поділити на два, коли ти буде. 50 метрів, правильно. Дякую. 45 метрів, скільки сантиметрів? Настя, що не буде? А подобається взагалі працювати з інтерактивною дошкою? Так. Поїхали далі. А от саме яка може бути максимальна висота у нашого дома? 1000 поділити на 10. Я вчитель 3-го Б-класу. І мене цікавить, як ви зацікавлюєте учнів на уроках? А ви знаєте, зараз дуже легко працювати, тому що якщо раніше була тільки дошка і стандартна дошка, то зараз є дуже багато сучасної техніки. І одна із них – це наша інтерактивна дошка. Працювати з нею дуже легко і дуже цікаво. А ще, як зацікавлювати учнів, це приходити на урок з радістю, застосовувати різні сучасні, так само інтерактивні методи роботи. Це і групова форма роботи, і робота в парах. Доброго дня! Доброго дня! Мої дорогенькі, кого це ви до нас привели? Ми привели Анастасію. Ну що ж, мої дорогі діти, запрошуйте Анастасію до класу. Дерево життя. Така сьогодні незвичайна тема буде у нас з вами на уроці. Наша гостя, сьогодні у нас є дерево життя. Ти на які 4 частинки ми поділимо? Зима, весна, літо, осінь. Виконуємо нашу роботу. Навіщо потрібен урок малювання в початковій школі? Щоб наші діти розвивалися, щоб вони бачили світ у фарбах, щоб вони бачили, який він яскравий, який він гарний, розвиває їхню моторику, розвиває дрібні пальчики. Образотворче мистецтво – це передати усі свої емоції, весь свій внутрішній світ у фарбах. І це надзвичайно важливо. Скажи, чим тобі подобається урок малювання? Тим, що тут малювати треба, виражати свої фантазії, що ми бачили. А що ти любиш малювати? Літо, осінь, зиму я люблю малювати. Люблю ще малювати село. А що ще цікавого є у вашій школі? Клас англійської мови. Чудово! А ти мене туди відведеш? Так. Ну, пішли. Ми з вами сьогодні. Ми з вами. Дякую. Дякую. Дякую.
Давай. Сьогодні англійською спілкується понад 300 мільйонів осіб. А як опанувати таку мову? На сьогоднішній день без англійської мови існування немає. Тому наші дітки повинні закохатися в цю мову. І саме для цього ми починаємо з ігрових моментів викладання англійської мови на уроках, тому що саме через гру можна легко, невимушено опанувати цю мову, закохатися в неї і отримати цю внутрішню мотивацію для подальшого вдосконалення своїх навичок і вмінь. Я знаю, що тільки творчий вчитель може підготувати творчих учнів. Розкажіть про свої особисті успіхи. Звичайно, я з вами абсолютно погоджуюсь, тому що тільки своїм особистим прикладом можна змотивувати дітей до подальшої праці. І я з гордістю можу сказати, що всі вчителі нашої школи працюють за сучасними методиками. Одним з моїх найбільших досягнень за останній час я вважаю участь у проєкті «Агенти змін», який було запроваджено компанією Go Global разом з Міністерством освіти і науки України та Британською радою в Україні. Що ж, я дякую вам. Бажаю вам і надалі досягати перемог. All the best! Thank you! The same to you! Bye! Алло, алло, питають Анастасію, такий телефон тобі більше не підходить? Ні, такий телефон мені більше не підходить. Ну так, ти ж сучасна, інформаційна. Комп'ютери – це наше все. Пригадаємо уроки інформатики. Пригадаємо. Вітаю. Доброго дня. А куди я потрапив? До бібліотеки. Або в кабінет інформатики. Піду в інформатику. Сьогодні ми продовжимо використання хмарного сервісу Office 365. Цей сервіс можна використовувати і на комп'ютерах, і на телефонах, і на планшетах. А тут тепло, треба роздягнутися. Перепрошую, в мене урок. Я також хочу повчитися, можна? Так, будь ласка, присідай. А чи складно викладати інформатику у школі? На сьогоднішній день дуже складно. Програми не обновляються. Програми є старими, інформаційні технології вдосконалюються і потребують нової техніки, і одночасно потребують нового програмного забезпечення і нових програм. І тому потрібно виходити на новий рівень і складати нові програми, і щоб була нова техніка. А чи бувають випадки, коли діти знають IT краще, ніж вчитель? Так, бувають і вундеркінди, але вчитель не повинен пасти задніх і постійно вдосконалюватися. Які інноваційні форми та методи роботи ви застосовуєте? Зараз компанія Microsoft надала нам хмарне середовище Office 365, в якому ми можемо працювати з учнями, виконувати проєктну технологію, можемо виконувати різні завдання, над якими діти будуть працювати одночасно і на комп'ютерах, і на телефонах, і на смартфонах. Чим приваблює інформатика учня сьогодні?
Нові технології, особливо дітям цікаво ігрові форми, сьогодні ми використовуємо також на уроках Minecraft Education Edition, в якій грі ми можемо створювати проекти, будувати різні будинки, використовувати на уроках також географії, біології і навіть уроках фізики і математики цю гру. Епіграфом даного уроку у нас є вислів Аліси «Задзеркаля». Треба бігти з усіх ніг, щоб тільки залишатися на місці, а щоб кудись потрапити, треба бігти як мінімум удвічі швидше. Час змінюється, інформаційні технології заповнюють наше життя. І тому сьогодні я хочу вам наш матеріал пояснити в середовищі Презі. Презі – це гарне середовище, яке дозволяє робити презентації онлайн. Ми якраз з вами будемо вивчати онлайн-сервіси для навчання інформатики. Перший сервіс, з яким я вам хочу познайомити – це Хмара Світ. Ось, Хмара Світ. Є різні онлайн середовища, але, на мою думку, найбільш цікавішим – Хмара Світ Табу. Інформаційні технології постійно розвиваються. А як вчителю встигати за всіма новинками? Вчитель не стоїть осторонь новинок. Вчитель також постійно розвивається, проходить онлайн-тренінги, онлайн-курси, курси підвищення кваліфікації і стоїть попереду всіх новацій. Всіх новацій, так, і впроваджує свою практичну діяльність. Я знаю, що діти дуже люблять інформатику у школі. А чи бувають випадки, коли вони знають більше навіть, ніж вчитель? Звичайно, такі випадки бувають. Учні зараз ерудовані, розумні. Вони приходять з новою програмою чи з новим онлайн-середовищем. І хочу, щоб вчитель пояснив, що навпаки, хочуть похвалитися тим, що вони знайшли щось для себе нове. А ви навчаєте дітей хмарним технологіям. А які особисто ви використовуєте інформаційні сервіси? В своїй практичній діяльності використовую таку чарівну скриньку, як Dropbox. Це сервіс зберігання інформації. Звичайно, використовую Google-сервіси, які допомагають також зберігати інформацію до 15 гігабайт. Це онлайн-презентації, семінари, онлайн-щоденники, онлайн-журнали. Також використовую різні онлайн-сервіси для візуалізації навчання. А чи дозволяєте ви використовувати соціальні мережі на уроках? Звичайно, такий варіант можливий. Якщо це потребує урок, практикум, чи це позаурочне завдання, то ми тоді йдемо на зустріч учню і використовуємо його профіль соціальний. Інноваційними Smart School рекомендує. Слухай, уважно, це дуже важливо. Виконавець у програмі «Міст». Це проведення роботи. Так, так. Чи там цей інформаційні технології постійно розвиваються. А як встигаєте за новинками? Дуже багато часу приділяємо самоосвіті, знаходимо в інтернеті нові ресурси, які допомагають уроки робити цікавими. Що робить урок інформатики ефективним та сучасним? Бажання вчителя навчити дітей, бажання учнів дізнатись щось нове. І сучасним його робить бажання вчителя не стояти на місці, а рухатись вперед, тим самим ведучи за собою дітей. Вітаю! А скажи, будь ласка, для чого ти вивчаєш інформатику? Я вчу інформатику, щоб бути розумною,
собою і для майбутнього. А що тобі подобається робити на уроках інформатики? По-перше, мені подобається працювати, тому що це дуже цікаво. І ну, також ми робимо гуртані роботи за комп'ютерами. Все. Ці уроки такі нудні. Сергію, а пригадай, все, що в нас було, це вже... Це вже історія! Хотинська фортеця – найяскравіші спогади. Що ж, Анастасія, ми нарешті в Хотині. Перед тим, як завітати до школи, я хочу тобі зробити невеличкий подарунок. Сьогодні ми побачимо пам'ятку історії та архітектури – нашу Хотинську фортецю. Сергію, не тільки ти вмієш робити подарунки, а я для тебе також приготувала невеличкий сувенір. Так як з Хотинської фортеці не можна повертатись без сувеніра, я зробила тобі ось таку брошку Smart School. Невже? Ми маємо власний бренд. Що ж, це надзвичайно приємно, я тобі дякую. Я щиро вірю, що сьогодні буде одна з найкращих передач. І вам, друзі, це обов'язково сподобається. Smart School, Анастасія та Сергій. Ну що ж, ходімо? Рушаймо. Дослідження Хотинської битви 1621 року. Польсько-козацькі війська дали відсіч турецькій агресії. Хотинській битві 1673 року були використані бойові укріплення за часів Хотинської битви 1621 року. Це дуже цікаво. Це цікаво, бо це треба. Привіт, що що у Грузії на території Хотинське козацтво отримало перемогу над Османською імперією. Також свою роль у цьому відіграв. Прекрасно. Стас, уявляємо, що ми з вами так само учні. Шостий клас. Домовились? Ми тут заховаємося. Ховайся. Я ховаюсь, я в шостому класі. Ти Стас. Не дивіться всі на мене. Це справжній урок історії рідного краю. Інноваційна форма, безпосередня присутність дітей тут, на місці, де відбувалися найцікавіші події. Коли учні побачать своїми очима красу і цю історію вплекають в своє серце, на це надзвичайно, це закарбується назавжди. Тому я тільки за такі уроки, за смарт-уроки. Я хочу сказати, що, напевно, інновації не тільки на уроках історії. Ми мусимо завітати до цієї школи і подивитися, чим вона живе, адже це Smart School. Друзі, наш невеличкий дайджест завершено. Ми зустрінемося вже наступного разу. Сергію, а пригадай захист вітчизни в Хотині. Сьогодні, як ніколи, є актуальним військово-патріотичне виховання учнів. Скажіть, чому для себе обрали цю професію?
Ну, ще у віці 16 років я вперше задумався над тим, яким має бути справжній чоловік. І перше, що мені спало на думку, це те, що кожен справжній чоловік має вміти захищати своїх рідних і близьких. Є така професія – захищати батьківщину. На жаль, честі служити в Збройних силах в мене не було, але я закінчив кафедру підготовки офіцерів запасу, і мені дуже пощастило стати після цього вчителем захисту вітчизни в Хотинській гімназії. Безумовно, вчителювання також нелегка справа. Як долаєте труднощі? Труднощів не так багато, коли тобі подобається працювати з дітьми. Взагалі, будь-яка робота, коли вона приносить задоволення, це фактично не робота, а щастя. Тому завдяки тому, що з дітьми працювати мені дуже подобається, я є щасливим. Побачимось. Па-па!